державний бюджет 7 грудня, в день місцевого самоврядування, і не під ялинку, і не вночі, а практично в напружений, але звичайний робочий день. Дуже дякую вам за підтримку. Вперше вчасно, виважено, але швидко, без бійок та скандалів. Держкошторис ухвалили голосами 273 народних обранців. За БПП, Воля народу та Народний фронт плюс позафракційні. Проти Опоблок та Самопоміч. Фракція Батьківщини взагалі не голосувала. В цілому ж ситуація очікувана, як і сам проект бюджету. Цього разу несподіванок немає. Головне, чого ми прагнули при розробці бюджету, це збалансованість. І нам цього вдалося досягти. Дохідних джерел бюджету достатньо для фінансування всіх пріоритетних потреб держави. Бюджетні доходи відображають те, які надходження реально зможе забезпечити наступного року економіка без тотального підвищення податків. Дохідна частина бюджету – 913 мільярдів гривень. Видаткова дещо більша – 988 мільярдів. Більше половини з них – 556 мільярдів – перерахують у регіони, у розпорядження місцевих чиновників. 165 мільярдів витратять на оборону та безпеку, близько 15 – на освіту, ще 7 – на охорону здоров'я. А от на дороги рекорд – 46 мільярдів гривень. Будівництво масштабних доріг, яке буде продовжено по всій країні, і на це виділяються спеціальні гроші величезні, яких ніколи не було. Мова йде про мільярди і мільярди гривень. Зберігається експеримент щодо того, що половина надходжень позапланових від митниці йдуть на ремонт та реконструкцію доріг в відповідних областях. Мова йде про цифру щонайменше 6 мільярдів гривень в наступному році на будівництво доріг тільки по цій статті. З незвичного – 7 мільярдів на розвиток фермерства та мільярд на кіно. Дехто з нардепів вважає такий розподіл недоцільним. Мовляв, він не задовольняє соціальні потреби українців. Під сумнів підпала і найбільш пріоритетна наразі стаття – оборона. Зараз на ГПУ в цьому році додатково 2,1 мільярда гривень. На СБУ в цьому році додатково 1,6 мільярда гривень. На МВС, шановні українці, додатково в цьому році плюс 19 мільярдів гривень. І армія, потреби армії в воюючій країні під час війни профінансовані в цьому бюджеті лише на 46%. Тобто армія недофінансована, а уряд пропонує нам будувати поліцейську силову державу. Основне – прожитковий мінімум зросте до 1700 гривень на початку року. Мінімальна зарплатня – 3723 гривні. До того ж, уряд разом з парламентаріями прогнозують зростання цих показників протягом 2018-го. Але тут усе залежить від економіки. І ми вважаємо, що є всі можливості із другого кварталу встановити мінімальну зарплату на рівні 4200-4300 гривень на місяць. Курс долара в новому бюджеті закладений на рівні 30 гривень за одиницю. Експерти стверджують, загалом держкошторис мало відрізняється від тогорічного, як і державний борг у 2 трильйони гривень. Андрій Чечель, Тамара Дмитренко, Перший міський з Києва.